8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Пуханик. Доброго ранку. Незаконні збройні формування і далі ігнорують режим тиші на Донбасі. Напередодні противник накривав вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї біля Старогнатівки, Кримського і Лебединського. За добу штаб об'єднаних сил зафіксував 7 ворожих атак. Втрат в українському війську немає. Бійці на передовій кажуть, останніми днями почастішали денні обстріли з боку окупантів. Це прострілка, це спеціально виводять зараз. Просто, скорее всего, снайпера уже заехали, провоцируют такие вещи систематически. Просто уже люди не первый день, на такие вещи не ведемся. Росії не місце на самітах Великої Сімки, доки вона не навчиться поважати територіальну цілість своїх сусідів. Таку резолюцію ухвалила Палата представників Конгресу США. Документ закликає лідерів країн G7 виступити проти повернення Федерації до міжнародного клубу, доки Москва не припинить окупацію України і не поверне Крим. Раніше Дональд Трамп уже висловлювався за відновлення участі Росії у самітах G7 і, зокрема, запрошував на наступну зустріч. Вона має відбутися у червні 2020 року у резиденції американського президента у Кемп-Девіді. Комплектувальні до гелікоптера намагалися незаконно ввезти в Україну. Їх серед своїх речей приховав іноземець, повідомляє СБУ. Зокрема, там були складові системи аварійного запису інформації до вертольота Мі-24. За оцінками експертів, вартість запчастин понад 100 тисяч доларів. Порушникові оголосили підозру, йому загрожує до 3 років ув'язнення. Двоє людей загинули в аварії на Київщині. Іще троє травмовані. Напередодні ввечері на одному з міських перехресть у Бучі автомобіль Porsche зіткнувся із маршруткою. Від удару бус перекинувся, пасажири випали у вікно. Правоохоронці зараз з'ясовують усі обставини цієї ДТП. 4-річного Давида з Бахмута екстрено доправили санавіацію до Дніпра. Напередодні хлопчик випав із 4-го поверху. Батьки запевняють, що малий сам відчинив вікно. Зараз дитина у критичному стані. Олена Мендалюк продовжить. Давид перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні. Вночі його привезли в край тяжкому стані. Після падіння з 4-го поверху у хлопчика забіг головного мозку, легенів, двосторонній пневмоторакс, перелом кісток тазу. Попри тяжкість травм, лікарям таки вдалося стабілізувати стан дитини. Дихання самостоятельне, так? Так. Сьогодні нам вдалося вистимбірувати. Треба буде розглянути газовий состав крові, щоб визначитися адекватно для дитини. Коли Давид піде на одужання, лікарі прогнозувати не беруться. Зараз острий період після отриманої травми. Цей острий період длиться до 70 днів. Є тяжкий ушиб головного мозку. Тому загроза існує, але, судя по динаміці стану, яке ми маємо на сьогоднішній день, у нас є надія, що нам удасться допомогти цьому дитину зберегти життя. Біля хлопчика чергують батьки Ема та Олександр Остапенки. Мама розповідає, Давид непосидючий, постійно ліз до вікон. Все сталося, коли вона на кілька хвилин вийшла до іншої кімнати. Я зайшла в ванну мити голову, то вийшло буквально за 10 хвилин, поки я помила голову, я навіть не встигла її досушити. Він полез, відкрив цю двері, і як я лично не бачила, він просто випав. Випав з вікна. Родина благополучна, виховує ще двох дітей. Те, що трапилося з Давидом, правоохоронці називають нещасним випадком. Поліцейські вкотре ще раз звертаються до батьків. Ніколи не сподівайтеся на міцність москітних щиток. Не залишайте дітей без нагляду. Батьки сподіваються, що їхній син видужає, і вони вдома. Всі разом відсвяткують його день народження. 8 січня Давидові виповниться 5 років. Олена Мадлюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпро. У лісництві на Волині хтось розстріляв ціле стадо ланей. Туші вбитих тварин так і лишили розкиданими у вольєрі. Хто і навіщо влаштував цю розправу, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Мертві лані в різних місцях вольєра. Таку моторошну картину побачили воротнівські лісівники. Юрій Курчик приїхав нагодувати тварин. Не встиг навіть до воріт підійти, коли вже побачив вбиту лань.
була голова в крові. Коли я зразу глянув на територію, це шокувався, не можу зрозуміти, що сталося. Дивлюся туди далі, ще одна лежить. Загалом лісівник нарахував 7 туш. У кожної прострелені шия та голова. Попри те, що територію охороняють, пострілів ніхто не чув. По попередніх заключеннях це була нарізна зброя малого калібру. Швидше за все використовувалися там глушники, прибори якісь нічного бачення. Цей вольєр на 9 гектарів спорудили під Луцьком 2 роки тому, щоб розводити лани, які не водяться на Волині. Обладнали огорожу та годівниці, все решта, як у дикій природі. Навесні лісівники планували випускати тварин на волю. Ці тварини були такі беззахисні, вони були практично напівручними, вони підходили до відвідувачів. У вольєрі було ще 15 оленів. Їх зловмисники не чіпали. Лісівники впевнені, вбивці полювали саме на лани. За кожну з них лісове господарство заплатило близько 50 тисяч гривень. Якби це було скоєно заради м'яса, то я думаю, що була б вбита одна тварина. А тварини були вбиті одна за другою. Вони лишилися на місці вбивства. І спроб не видно, щоб їх навіть хтось там тягнути пробував чи що. Розслідувати вбивство тварин уже взялася поліція. Йдеться про незаконне полювання. Санкція цієї статті, зокрема, окрім штрафів, передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів полювання. Хто вбив тварина, головне навіщо, встановить слідство. Наразі ж лісівники підрахували збитки. Це приблизно 350 тисяч гривень. Тож задум розвести лани на Волині поки що лишається нездійсненим. Через людську жорстокість навіть не вдалося дізнатися, чи приживуться вони в цих лісах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Волинська область. У Білгородській області Росії вибухнув газ у житловому будинку. Постраждали щонайменше 4 людини. У 2 із них важкі опіки. На місці працюють рятувальники. Поки що не можуть знайти мешканців 1-го поверху. За попередньою інформацією, здетонувало через несправність газового котла в одній з квартир. Австралійські науковці винайшли спосіб, як оживити великий бар'єрний риф. Корали у Тихому океані вимирають здебільшого через людську діяльність. Влада Австралії виділяє чималі кошти для порятунку всесвітньо відомої пам'ятки. Що саме пропонують учені, розкаже Катерина Єлісєєва. Великий бар'єрний риф у водах Австралії – одне із 8 природних чудес світу. І найбільший об'єкт, створений живими організмами. Його видно навіть із космосу. Нині ж ця складна екосистема завбільшки з Італію під загрозою. Рифи поступово вимирають. Це початок екологічної катастрофи. Корали руйнуються через підвищення температури води, засмічення океану та стихійні лиха. Крім того, через глобальне потепління рифи втрачають здатність відновлюватися. Але австралійські науковці придумали, як цьому зарадити. Здорові рифи зазвичай надто галасливе місце, адже навколо них багато риб. Вони створюють для коралів сприятливі умови життя. Але живність приваблюють саме звуки рифу, схожі на бурчання, щебетання та свист. На неживих ділянках значно тихіше, а отже вони мало населені організмами. Тож науковці вирішили зімітувати шум за допомогою гучномовців, які поміщають під воду. Ми провели експеримент, він тривав більше як місяця. За цей час ми помітили, що завдяки штучним звукам до рифу пристало удвічі більше риб, ніж зазвичай. Що різноманітніші популяції тут житимуть, то краще. Адже кожен вид риби призвичайний до певного виду коралів. Науковці вірять, що їхній проєкт допоможе поступово відновити великий бар'єр. Загалом Австралія виділила на порятунок цього дива природи 400 мільйонів доларів. Ось у цій лабораторії біологам вдалося штучно вивести вид коралів, стійкий до високих температур. А ще вони винайшли речовину, яка захищає риф від сонця. У нас є ідеї щодо подолання екологічної кризи, але це можливо тільки за умови, якщо ми візьмемося до роботи вже зараз. Чекати ще 20 років – не вихід. Водночас дослідники нагадують, зупинити глобальне потепління і врятувати планету самотужки вони не в змозі. Відновлення природних ресурсів вимагає системного підходу і від світових політиків, і від пересічних громадян. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер».
Різдво під водою. В одному із сеульських акваріумів у Південній Кореї для відвідувачів підготували спеціальну програму до свята. Серед скатів та сардин плавають дайвери в костюмах Санта-Клауса, оленів та русалок. Одне з їхніх завдань – прикрасити підводну різдвяну ялинку. Крім того, пірнальники разом із гостями розігрують різноманітні подарунки. Триватиме святкове аквашоу до Нового року. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.